Так, ну і що я хочу сказати, дійсно, захиститися від тирана чи взагалі від домашнього насильства дуже складно. Ну, іноді бувають випадки, що тільки зброя у цьому може допомогти, але ми вас до цього не закликаємо. Зброя має бути психологічною і тільки законною. А от щодо зброї дійсної, законопроект про зберігання зброї, про обіг зброї в Україні не підтримала вчора Верховна Рада. І про це ми зараз поговоримо з експертом, директором Українського інституту досліджень екстремізму Богданом Петренком. Пане Богдане, доброго раночку. Доброго ранку. Доброго. Доброго. Так, ну що, поговоримо про зброю, бо у нас сьогодні, Катя, у нас є завжди рубрика «Цей день в історії». Катя сьогодні розказувала про кольт, так, про револьвер. Так, у нас взагалі тематичний день зброї вийшов такий так. собі. Скажіть, будь ласка, якщо Рада все-таки прийме цей закон, що дозволить цивільним зброю, які у нас можуть бути наслідки? А, ну ви знаєте, тут головне в вашому питанні «якщо». Якщо, я б все-таки його переорієнтував на «коли». Тобто, коли його прийме, бо за великим рахунком в нас політики усі на сьогоднішній момент вони орієнтовані на рейтинги. Якщо ми подивимося на рейтинги, подивимося на соціологічні опитування, які на сьогоднішній момент існують. Не будемо брати ті, що наводять люди, які хочуть запровадити зброю, да? А от будемо брати ті, що, ну, умовно кажучи, незалежні. Ну, так. То ці соцопитування говорять, що в найкращі варіанті, ну, для тих, хто хоче запровадити зброю, да, 25% підтримує, тобто чверть населення. Зрозуміло, що політики не підуть на такі кроки заради того, щоб втратити решту 75%, тому що ми розуміємо, да, одних ти влаштовуєш, інших не влаштовуєш. Ну, це найголовніше, мені здається, питання. І будемо, давайте, орієнтуватися все-таки на рейтинги. От коли рейтинги будуть більш-менш стабілізовані, коли, умовно кажучи, буде близько 50% населення виступати за легалізацію зброї, від тоді вже може бути прийнятий закон. Але водночас, тут вже я буду і сам собі суперечити інколи, питання легалізації, воно не стоїть на сьогоднішній момент. На сьогоднішній, тому що, за великим рахунком, ну, умовно кажучи, я думаю, що в кожної людини є знайомі мисливці, в яких є зброя. Так. І ця зброя, вона легітимна. Вона ж не вкрадена, да? Вона ж не там з чорного ринку куплена. Вона легальна, тобто вона легально перебуває на руках населення. Більше то, на руках у населення, відповідно до того ж МВС, перебуває, якщо не помиляюсь, 1,3 мільйона одиниць зброї. Тобто не йдеться про легалізацію зброї. Зброя на руках у населення є, і вона є законною, ця зброя. Ну, частина мого, да? Ну, бо є частина, і мені здається, що більша частина, яка перебуває, ну, принаймні так говорять опитування. Я, правда, не бачу, яка методика от виявлення, скільки на руках незаконної зброї, але говорять про від 4,5 до 6 мільйонів. Ми маємо розуміти, що при 40 мільйонів населеннях українців, да, це дуже великий відсоток. Так. Тобто, якщо ми додамо одне і інше, то ми побачимо, що це, якщо я не помиляюсь, одна одиниця зброї на 7 чоловік. Тобто, ну, умовно кажучи, да, якщо тут ви перебуваєте в метро, да, їдете там, ще можете порахувати, да, скільки от людей може бути зброї. Кому не варто на ноги наступати? Але тепер повертаємося до ситуації з законом. От, єдине новшество, найголовніше, як на мене, яке мав би ввести цей закон, це запровадити легалізацію короткоствола. Що таке короткоствол? Короткоствол – це та зброя, яку можна приховано носити, на відміну від мисливської зброї. От саме в цьому полягає, мені здається, величезніша проблема в його запровадженні. Тому що, по-перше, поліції не видно. От іде там, умовно кажучи, да, ці 7 чоловік, да? Хто із них несе зброю? Не видно, да? Так. І от в когось може виявитися зброя. І, на превеликий жаль, українські реалії демонструють, що ця зброя може стріляти. Тобто, я не скажу, що всі люди, які мають зброю, вони не відповідальні. 90% відповідальні, її ніколи не застосують там, де не треба її застосувати. Але ж є 10%. Але є інші 10%. Так. І от ми до війни проводили, точніше, по статистиці до війни, тому що війна, вона змінила, дуже багато чого змінила, проводили звернення до головних управлінь, до МВС. От скільки ж у нас злочинів здійснюється зареєстрованою зброєю, да? Так. І виявляється, що від 20 до 50%. Це було в 13-му році. Так. До половини злочинів здійснюється це саме зареєстрованою зброєю. Да. Тобто, умовно кажучи, це говорить про те, що частина людей, вони безвідповідально ставляться до того, що вони є власниками зброї.
Тепер повертаємося до питання, чому безвідповідально і чому, умовно кажучи, чому ми маємо обмежувати ті 90% да, до цього часу, які люди, які хочуть мати зброю. Да? Чому ми не приймаємо цей закон? Тому що має працювати вся система. Має працювати система, яка буде починатися з системи відповідальності тих людей, які дають дозволи. Так. Я маю на увазі насамперед МВС. Тобто, чому не був прийнятий закон за великим рахунком? Тому що Міністерству внутрішніх справ вигідно, щоб все це, весь контроль відбувався виключно ними. Тобто, виключно поліції. Да? Умовно кажучи, Міністерство внутрішніх справ приймає підприймає акти, якими регулюється це питання, потім контролює їх виконання, потім застосовує санкції. Тобто все. Тобто це ми сформували величезного монстра, але це лише в питанні контролю над зброєю. І, звичайно, мав би був прийнятий закон, який би частково урегульовував. Тобто, можливо, в законі було б прописано б так само, да, як в цій інструкції. Але водночас людина мала б можливість би, умовно кажучи, в якомусь конфлікті з поліцією. Ну, я маю на увазі, да, там штрафи, там ще там щось наклали, власникові зброї. Да? Звернутися до суду і апелювати до цього закону. Тобто поліція порушує закон, поліція там не виконує закон, або поліція до мене придирається, посилається на свої якісь там підзаконні акти, при тому, що закон пише зовсім по-іншому. Це була б така можливість. І мені здається, що от саме небажання МВС приймати такий закон, небажання ділитися власними повноваженнями, воно призвело до того, що цей закон не був прийнятий. Тобто, не йшлося про легалізацію зброї, йшлося про узаконення і переведення, умовно кажучи, з рівня інструкції на рівень закон. Це було надзвичайно, мені здається, важливо. Це для мене, наприклад, як для неприхильника, неприхильника того, щоб людей було вільний був продаж зброї. А тепер подивимося на ситуацію у світі. Дуже багато. Ну, питання ж прозвучало, до чого це призведе, так, правильно? Так, які наслідки в нас будуть. Які наслідки. Справа в тому, що Україна і світ рухаються з зовсім різних стартових умов. Дуже часто порівнюють з Сполученими Штатами. Да, говорять, що дивіться, в Сполучених Штатах 44, якщо я не помиляюся, сімей мають зброю, 44%. Це дуже багато. Це надзвичайно. Порівняно та 1 на 7 в Україні, да? Це з нелегальною зброєю ж ми рахували. Да? А то 44, це половина, да? Це дуже багато. Але водночас дуже часто порівнюють США, там, умовно кажучи, і Російську Федерацію, да? Що дивіться, там США там кількість злочинів менше, там Російській Федерації більше. Ну, це, як на мене, це недоречно так робити. Доречно, наприклад, порівнювати Сполучені Штати, ментальність різна. Сполучені Штати і Канада, так? Тому близькі країни між собою. Візьмемо Канаду, де зброя, умовно кажучи, не в такому вільному продажі, де вона обмежена. Так? І ми побачимо, що кількість вбивств в Канаді, воно в 3 рази менше, ніж кількість вбивств в Сполучених Штатах. Візьмемо, умовно кажучи, скандинавські країни. Є Фінляндія, де, умовно кажучи, порівняно з іншими країнами, вільний продаж зброї. Порівняно з Норвегією і Швецією. Кількість вбивств в Фінляндії більша, ніж Норвегії і Швеції. Я не говорю, що зброя збільшить кількість вбивств, кількість злочинів, але вона може призвести до збільшення кількості жертв. І поки ми не сформуємо відповідальність, поки ми не сформуємо цю систему, я вже говорив про МВС, да? А тепер давайте поговоримо про ще одні випадки. От дуже багато людей вважають, що зброя, і ну, в принципі, на цьому формується уявлення, що зброя їх захистить від. Це самозахист. Так, людина думає, що якщо вона зможе захистити свою родину, своє життя, так, якщо у неї буде зброя, да. У якомусь випадку, у якому? А тепер цікаво, давайте подумаємо, в якому випадку. В нас кількість вбивств з метою пограбування в 7 разів менше, ніж кількість вбивств в побутових випадках в стані алкоголізму. Тобто бути вбитим друзями, знайомими в сім'ї у нас значно більше, ніж бути вбитим на вулиці. Так. Тобто, це жахлива статистика, да, це, тобто, правда. От ви коли, от був сюжет, да, перед цим про сімейне насилля, а тепер давайте уявімо, в сім'ї є зброя. Ой-ой-ой, це будуть жахливі наслідки. Це в сім'ї не є зброя. Що? А тепер давайте уявімо, хто застосує зброю в стані алкогольного сп'яніння. Це, дивіться, ну мені здається, той, хто буде дібоширом, чи той, хто буде захищатися? Той, хто буде захищатися. А мені здається, що той, хто буде дібоширом. Тут, хто буде це 50-50. Той, хто буде в стані алкогольного сп'яніння. Тобто, коли людина в стані сп'яніння, в неї немає стопів. Да, розумієте, так. А з іншого боку, навіть якщо змоделювати ситуацію, що у родині сталося дебоширить там п'яний чоловік, так, жінка розуміє, що зараз там їй прилетить, є в родині зброя, взяла зброю, захистилась,
Як вона захистилась? Тобто вбила чоловіка. І що далі тоді? Тут ще питання, чи вб'є вона чоловіка. Тому що для того, щоб застосувати зброю, треба, щоб ми перекорхнули певну червону межу. Да? Так. То стріляти в людину не кожен може. Навіть більше, кожен одиниці можуть стріляти в людину. Угу. Навіть я пам'ятаю, от коли запроваджували нову поліцію, були випадки, коли в Дніпрі, здається, був випадок, коли поліцейських вбили, бо вони не могли застосувати зброю. Да? Угу. Можливо, вони не переступили певний психологічний рубіж, да? Не застосували зброю. Тобто тут ще питання в тому, що подолати в українцеві статус жертви. Подолати, угу. Знаєте, є такий анекдот, коли там. Позвонити другові і спитати друзям і розказати, я зламав руку, то 90%, лише 10% спитає кому. А 90% подумає, що сам собі дав. У нас є величезна проблема в тому, що ми відчуваємо, що ми жертва в будь-якій ситуації. В будь-якій ситуації ми жертва, а не умовно кажучи, людина, яка може запровадити самозахист. Я ще повернуся до Києва. Отут цікава ще статистика. У нас. Це було опитування, проведено в 2015 році. У нас дуже багато людей вважають, що в нас злочинність збільшується. Ну, власне, можливо, воно викликає. З роками ви маєте на увазі? Ні. От за рік, да? От, за рік. Як правило, питають за рік. Да. Так. Ну, десь половина опитаних говорять про те, що це незалежно від року. Я беру 15, тому що там було глибоке таке дослідження. Близько половини сказали, що от в мене відчуття, в тому, що я в небезпеці, воно зросло. А потім в них запитали, а що ви самі зробили для того, щоб гарантувати власну безпеку? Ну, так. Чи поміняли ви замок, чи купили ви собі газовий балончик, чи купили, чи завели ви собаку собі, да? Чи пішли ви на курси самооборони? Лише 15% сказали, що да, ну я ще застосував. Тобто люди ще не готові навіть застосувати. У нас дуже добре, я останнім часом сам по собі бачу, змінилася кількість людей, які застосовують пасок безпеки в автомобілі. Да? Так. Тобто так. У нас зростає це відчуття. Я гадаю, що ми колись дійдемо до того, що ми будемо самі нести відповідальність за власне життя. Тобто відчувати, що не лише, умовно кажучи, поліція нас має захистити, да? Чи там ще там хтось. Угу. Ми самі ще несемо за це відповідальність. От тоді, коли відбудеться цей перелом в суспільній свідомості, коли ми не будемо перекладати проблеми на державу, на місцеву владу, ну вони теж повинні, звичайно, нанести. Але розуміти, що ми самі головні в цій ситуації, от тоді, мені здається, і може бути прийнятий цей закон, і тоді люди будуть готові захищати себе в складних ситуаціях, в тому числі пов'язаних з криміналом, пов'язаних з нападами. Тобто тут психологічно має зламатися ми самі. Так, але це не кожен хоче так, робити. Ми поговорили про самозахист так фізичний, але є ще одна загроза у нас в Україні. Так, це пандемія. І от напередодні в уряді оголосили, що не виключають того факту, що буде третя хвиля коронавірусу і, можливо, ще локдауни. І не один навіть. От як нам тепер реагувати? Тобто ми вже стільки пережили. Так, одна хвиля, друга. Ми вже хочемо виходити нібито з цього стану. Нібито і вакцину вже завезли. Так, нібито почалися щепитися. А тут на тобі. Третя хвиля. Я не знаю, чи є там третя хвиля, тому що якщо ми подивимося на ще не оголосили її, але припустили, що таке може бути, виходячи з цифр. Справа в тому, що проблема зростання кількості захворювань офіційно, вона виявилася вже наприкінці лютого. Тобто, в принципі, хто дивиться статистику, вона там є на сайтах, можна побачити, так. Можна відслідкувати, можна побачити, що оця яма, яка відбулася, вона вже після лютого почала зростати. Тобто кількість людей, які захворювані, вони почали зростати. Тобто нова хвиля почалася. Якщо ми подивимося статистику в цілому, ми побачимо, що це друга хвиля, а не третя. Так. Тобто, ну, можливо, уряд вважає, що вони там першу хвилю якось там втопили. Да? Ну, в них якось розрахунок йде по-своєму, не так, як людей. Не так, як людей, да? Так, тобто так. В них є свої цифри. Да? Угу. Тут питання, знаєте, полягає, мені здається, в тому, що чи готове суспільство до того, щоб дозволити урядові запроваджувати карантин. Я повторю, тут фактично те саме, що зі зброєю. Тобто, я думаю, що зараз вийде декілька соціологічних опитувань, де будуть людей проводити дослідження, і де вони продемонструють, чи готові ми до того, щоб запровадити чергові обмеження. Перевірять нашу реакцію. Чому я про це говорю? Тому що, пам'ятаєте, ми запроваджували карантин вихідного дня. Так. В листопаді, да, здається, воно декілька було. Тижнів. Декілька тижнів. Було, перед цим було соціологічні опитування, і вони продемонстрували, що там майже половина людей були готові до цього карантину.
Відповідно, ось вам запровадили карантин. Потім постала необхідність в кінці грудня карантину, ну такого, мовно кажучи, серйозно, да? Карантину, провели дослідження, люди не були готові. Все, карантин перенесли. Відміняється. Карантин перенесли на після свят. На вашу думку, на влада свят. Все ж таки дослухається до думки людей? Хоча навіть, якщо це, якби це потрібно було дійсно зробити? От тут і є якась величезна, мені здається, потреба. Проблема, тому що влада має не лише дослухатися до думки людей, вона має формувати, виходячи якихось стратегічних цілей. Якщо, умовно кажучи, в нас є загроза, глобальна загроза захворювання на коронавірус, да, то зрозуміло, що необхідно з усіх каналів говорити про цю загрозу і говорити і демонструвати власною поведінкою, а не, умовно кажучи, їхати на Буковель, відпочивати через місяць, говорити, що у нас хвиля захворюваності на Західній Україні відбулася, тому що в Буковелі не було обмежень. Ну, це морально смішно. І ви після цього давайте будуть виступати і говорити, що це ж люди не носять маски в метро. Так. А чого вони не носять? Тому що люди орієнтуються на владу. Хоча ви бачите, можливо, вже це зрозуміли, тому що ви ж бачите, що почали масово щепитися перші посадові особи і своїм прикладом показувати. Але ж дивіться, також ну, цікава ситуація, бо почали щеплення робити, а вже скільки там, 120 чи 126 випадків наслідків після щеплення? Так. Негативних. Це в Україні, так? Це в Україні вже, так. Так, за декілька днів вакцинації. Ну, ви знаєте, тут негативні наслідки, вони можуть бути різними, тому що, ну, в будь-якому випадку, треба все-таки говорити, що в будь-якому випадку вакцинуватися необхідно. Але там, я уточню, не надто складні. Тобто там з 100 чимось випадків один там складний, що дійшло до лікарні. Госпіталізація, ну, так. Там, після щеплення якісь бувають побічні дії. Я думаю, безперечно. Що... Але тут, розумієте, ми не повинні запроваджувати в населення думку, що вакцинація не необхідна, що там що це профанація якась. Ні, вона необхідна. Але давайте подивимося, як вона у нас відбувалася. То ми закуповуємо одну вакцину, то ми закуповуємо іншу вакцину. Так. То ми починаємо вакцинацію, умовно кажучи, через декілька місяців, а почали ми на 2 місяці пізніше, ніж, умовно кажучи, наші сусіди західні. Да? Так. І зрозуміло, що в людей виникають питання. Потім нам привозять третю, якусь там невідому вакцину. Це вже недовіра. Люди знають, куди кидатися взагалі, кого слухати і чому вірити. Да, да, так. Да. Люди не знають. Навіть якщо ця вакцина буде супер, ну, супер вакцина, і вона 90% захворювання буде здійснювати, те, що відбувалося перед цим, воно демонструє те, що... І воно формує у людей, мені здається, це антивакцинні настрої, да? Цих антивакцинаторів. І можна подивитися соціологічні дослідження, які говорять, що 65% готові вакцинуватися, да? Але решта ж не готові. Решта не готові. І це дуже великий відсоток. Третина населення не готові до вакцинування. А це говорить, що при масовому вакцинуванні це може, сама вакцина може не спрацювати. Тобто людина буде просто відмовлятися, якщо необхідно буде. Ви ж розумієте, ми живемо в країні, де діють сірі схеми. Ну, інколи. Ну, так, дуже легенько скажу, інколи діють. Да. І якщо вам буде необхідно там продемонструвати, що ви вакцинувалися, да, ну, на роботу десь там виїхати чи ще там щось, але ви противник вакцинування, це ж не проблема, да, довідку зробити? Ну, на жаль, так. Да, на великий жаль, це не проблема зробити таку довідку і потім ходити демонструвати. Тобто, я гадаю, що оця антивакцинна кампанія може призвести і до поширення таких корупційних схем, і до того, що чи хай там через 2 роки, чи стільки там прем'єр-міністр нам обіцяє цей період вакцинування, то через 2 роки ми заявимо, що у нас 70% населення вакциновано, а насправді буде лише 50%, а ще 20% куплять собі довідку, і це вже, умовно кажучи, не зупинятиме процес. Так. Мені ще подобається настрій наших людей в опитуванні. Більшість говорить, що ми почекаємо, поки інші зроблять, що буде, а потім вже да, ми. Спочатку ви, а потім ми. Такі ми українці, да. Так, є в нас такі. Да, до речі, досить цікавий момент, що інші країни почали раніше вакцинуватися. В принципі, українці можуть подивитися на інші. Але вакцина інша. Вони вакцинувалися. Різні умови вакцинування. Різні умови, так. Да. Але в будь-якому випадку це в певній мірі. Ну, давайте будемо шукати позитив у негативах. Так, да? Те, що ми звикли робити історично. Да, да, да. Те, що ми пізно почали, дає нам шанс подивитися, як це відбуватиметься в інших країнах. І чи зіб'є, умовно кажучи, він цю хвилю, яка, ну, на превеликий жаль, вона починається не лише в Україні, вона починається і в інших країнах. Це хвиля коронавірусу, я маю на увазі. Ну, новий вже штам з'являється, так, оцей британський штам, до речі, який вже офіційно зареєстрували в Україні перші британські штами. Ну, це, слухайте, взагалі буде дуже недобре, якщо у нас уже по кругу, по колу почнеться оця вакханалія.
надзвичайно недобре, але мені здається, що тут дуже багато ще відіграє роль формування паніки, панічних настроїв населення, ці всякі штами, всякі там, те, що вакцина не допоможе, це що там дуже складні умови перехворювання. Ну, може бути таке, що це просто якийсь інструмент для маніпуляції, можливо, що не всьому потрібно довіряти все, що говориться безперечно, по телебаченню. Інколи, дуже рідко, але погоджуюсь з мудрим українським народом в його соціологічних опитуваннях, коли українці говорять, що проблема коронавірусу існує, да, але ще більше погоджуюся з тим, що медійно вона перебільшена. Так, медійно вона перебільшена. Mm-hmm. І на превеликий жаль, коли ми починаємо з цим погоджуватися, то ми вже починаємо менше зважати на те, що нам говорять, і на ті загрози, які йдуть, і ми починаємо менше вірити в протидію. Так. І зрозуміло, що ми починаємо менше ходити навіть в лікарні. Да? Умовно кажучи, що є дуже багато українців, які перехворіли просто на ногах і можуть навіть не знати, що вони перехворіли. Я розумію, що це якби вже мем, да? Та я, мабуть, вже переболів. Але в будь-якому випадку, якщо це треба просто перевірити, це просто треба сходити здати аналізи, щоб вас перевірили, чи дійсно ви перехворіли. Тому що може бути будь-який випадок, ви переконані в тому, що ви перехворіли, а потім хоп, і все. І ви вже не просто хворієте самі, але й несете цю заразу в суспільство, приносите її в сім'ю, приносите її на роботу. Тому що дуже багато, в принципі, я знаю приклади, навіть мені знайомі розповідали, коли люди просто хворіли, ходили на роботу, а потім в них виявлявся коронавірус. І потім всі з роботи так само через короновані. Тобто, на жаль, треба бути відповідальним. Ви розумієте, що ми всі у суспільстві. Пане Богдане, ми вам дякуємо за те, що роз'яснили нам два таких важливих питання щодо зброї, так, щодо обігу зброї в Україні, щодо пандемії загалом. Трошечки заспокоїли, обговорили, для себе буде про що подумати. Пан Богдан Петренко був у нас у гостях, директор Інституту досліджень екстремізму. Ми для вас старалися, знімали класні відео, круті інтерв'ю. Я сподіваюся, ви знайшли там багато цікавого і корисного для себе. Зробіть і нам, будь ласка, приємне. Підпишіться на наш YouTube-канал «Правда тут» і буде вам щастя. І не просто приємно, а приємно-приємно, якщо ви ще й увімкнете дзвіночок.